Тренування з волейболу, баскетболу та гандболу проводять для дітей у Тернополі. Це один з етапів інформаційно-спортивного проєкту «Відкрийте спорт». Про це розповіла начальниця міського відділу управління розвитку спорту Галина Федорович. Грають ігри у фізкультурно-оздоровчому комплексі на вулиці Братів Бойчуків. Сюди прийшла сотня дітей. Їх поділили на три групи. Кожна з них тренується впродовж 20 хвилин. Прийшов сюди і 12-річний Ярослав Грабас. Хлопець грає баскетбол близько 2 років. Зараз вчиться грати у волейбол. Цікаво грати в волейбол теж, тому що я до того теж цікавився ним і часто виходив деколи грати у волейбол з друзями. Тому досить хороші враження від цієї гри. Волейболістка Діана Гудзенко сьогодні пробує зіграти у баскетбол і гандбол. Мені було дуже складно займатися баскетболом, бо там справді треба старатися. Я не знаю, як хлопці це роблять, але це дуже важко. Гандбол поки що дуже подобається. На баскетбольній локації закинути м'яч у кільце намагається гандболістка Вікторія Шиян. Волейбол саме більше сподобався, баскетбол ні, бо він саме важче. А чим він важче? Ну, важко забити м'яч в колесо. Проєкт «Відкрийте спорт» розпочався в Тернополі на початку червня. Відтоді спортивні школи міста проводять тренування для дітей і ознайомлюють з різними видами спорту, розповідає начальниця відділу управління розвитку спорту Галина Федорович. Відкриваємо спорт у кадрі США з героїкою спорту і, власне, демонструємо, яким чином легко і просто можна займатися, власне, ігровими видами спорту. І хто хоче долучитися до цих видів спорту, має таку можливість спробувати помацати, що таке м'яч гандбольний, баскетбольний, які в них є правила, які тут працюють тренери і які можливості наших тернопільських та й не тернопільських дітей отримувати насолоду від спорту загалом. Проєкт «Відкрийте спорт» триватиме до кінця літа, каже Галина Федорович. За її словами, за цей час планують провести більше 30 спортивних заходів у місті. Тарас Бурак, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль.